8 гектарів площі з найвищою точкою, майже як 9-поверховий будинок. Це Хмельницький полігон твердих відходів, строк експлуатації якого закінчився більше як 20 років тому. Сміттєзвалище, яке в Хмельницькому існує, йому в наступному році вже буде 60, тому йому вже давним-давно пора на пенсію. Про заведення сміттєпереробного підприємства у Хмельницькому говорять вже давно. Проте віз і нині там. Труднощі були з виділенням землі під будівництво заводу. Проблем додавало також законодавство, яке не дозволяло місцевим органам самоврядування формувати тарифи на переробку. Замість них цим мала займатися Національна комісія з питань житлово-комунального господарства. Проте тепер у Києві очікують на масштабні зміни. Ми підготували новий законопроект. Використано було досвід багатьох європейських країн у законотворчій діяльності, в тому числі і Польщі. Такий законопроект на сьогоднішній день подано до Кабінету міністрів, щоб він був внесений в Верховну Раду. Якщо він буде прийнятий, то тоді ми могтимемо якось розрулити ту ситуацію, відмінити тарифоутворення, спустити його на рівень органів місцевого самоврядування, тому що вони повинні вирішувати це питання, а не кожен полігон повинен їхати в Київ і вибивати собі тариф. Тож зараз ситуація ніби сприятливіша. Знайшовся навіть польський інвестор. Передбачається, що саме поляки будуть керувати зведенням сміттєпереробного заводу, обирати для нього обладнання та займатися відбором і навчанням персоналу. Технологія, яку ми стосуємо, уможливе. Технологія, яку ми використовуємо, заробляння на тих закладах. Вона якби дозволяє заробляти на цих комплексах. Попшись продукції РДФу. Через продукцію РДФу альтернативного палива бонч отзиску матеріалу суровцю або вторинної сировини. Загальна вартість проекту 30 мільйонів євро. Будуватимуть завод українці, фінансуватимуть поляки. Вони дадуть кошти під проценти. Польська сторона готова надати кредит для створення, співфінансувати такий об'єкт терміном до 10-12 років, тому що вони розуміють не так, як ми, що гроші повинні відбитись через 3 роки. Вони розуміють, що це довгі гроші. Переробка сміття здійснюватиметься на двох лініях. На одній – після сортування, адже коефіцієнт корисної дії у такому випадку вищий. Все сміття, яке ми вкидаємо в контейнер, воно перемішується. І маючи сміттєвози із коефіцієнтом ущільнення там 3-5, воно вся вартість вторинної сировини втрачається. Макулатура змішується з харчовими відходами, полімери теж забруднюються і так далі. І якість цієї сировини набагато нижча, ніж якість тої сировини, яка буде зібрана роздільно. На іншій лінії із загального обсягу відходів відбиратимуть лише скло та метал. Решта відходів піде для вироблення альтернативного палива для теплоелектростанцій. І лише щонайменше 15% сміття переробити буде неможливо. Але воно вже не буде таким токсичним, як зараз. Це сміття не забруднюватиме ґрунт та повітря, від нього буде менше смороду. Тож залишається сподіватися, що амбітний проект таки втілиться у життя, а не залишиться черговим планом лише на папері. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску.